Я виписався з лікарні в серпні того року. До сьогоднішнього дня ніхто мене не спитався, в якому я стані, чи я не хочу самогубством закінчити життя, який в мене психічний стан. У мене він жахливо складний. Якщо б не Люба там і мої близькі, я б не справився. Зараз здебільшого реабілітація доступна аж на таких стадіях, коли ви вже отримали групу інвалідності. Але мені важливо було би отримати психолога в другий день, коли я прокинувся, побачив, що в мене нема ока. В мене був стрес. І через цей стрес я би не хотів би ані одужувати, ані їсти, ані, боже, я нічого не хочу, я хочу померти. Тільки дайте мені нормально це зробити.